Наступне означення – це символ лежанка. Означення, яке в нас? Друге чи третє? Четверте. Означення четверте. Нехай П просте ікс належить цифру. Тоді ось такий символ, це не риска дроби, це не ділення, це просто воно так записується. Ось такий символ ікс на П, який дорівнює нулю, якщо П ділить ікс. Одиниці, якщо ікс квадратичний між за модулем П. І мінус одиниці, якщо ікс відповідно квадратичний не лише. Ось такий символ називається символом лежанка. Символ лежанка. Так, але тоді за
обмеженням, яке ми довели з самого початку. Якщо x є квадратичним лишком, то x в степені p мінус 1 на 2, що це таке? Одиниця. Тоді x в степені p мінус 1 на 2 конвергує одиниці за модулем p. Ну, тоді, якщо оце за модулем p одиниці, оце в нас просто одиниці, значить вони конгруентні за модулем p. І залишився третій випадок, коли символ Легендра дорівнює мінус одиниці. Або x
конкурентне нині. Так. Чи може бути х одиницею у цьому випадку, коли ліва частина дорівнює мінус одиниці? Ну, давайте розпишемо, що ж таке х. Тобто звідси випливає, що х у степені або х у степені p мінус 1 на конкурентне одиниці за модулем p, або х у степені p мінус 1 на конкурентне мінус 1 за модулем p. Так. Чи може бути випадок перший? Ну, взагалі кажучи, не може. Тому що якщо виконується ось така конкуренція, давайте я їх позначу 1 і 2. З 1 за критерієм квадратичності, затвердженням, яке ми довели першим, що буде випливати? Що x є квадратичним лишком. Що x квадратичним лишком. А тоді чому буде дорівнювати йому символ лежанка? Це означає, оце випливання за критерієм квадратичності, а оце за означенням символу лежанка. За означенням символу лежанка. Але у нас за умовою, так, випадок третій і символ лежанка дорівнює мінус одиниці. Тому такого бути не може. Значить, залишається тільки можливість 2. Отримали тут суперечність з умовою нашого випадку. Суперечність з умовою. От з цією умовою отримали суперечність. Значить, можливо тільки х в степені мінус 1 на конкурентне мінус 1 за модулем p. І символ лежанка у нас теж мінус 1 за модулем p. Значить, x на p конкурентне x в степені p мінус 1 на 2 за модулем p. Все, критерій Ойлера проведено. Так, які є собі питання? Властивості символу лежанки. Ну, властивість перша
Вона впливає просто тобі зразу зазначення символу і жанру, але зараз мені треба буде підкреслити, що вона виконується. Це така. X є квадратичну лишку за модулем B. Я пишу для зведених, але ви знаєте, що це буде виконуватись і для домінів. Тоді тільки тоді, коли символ Лежандра дорівнює одиниці. X є квадратичним лишком, тоді тільки тоді, коли символ Лежандра дорівнює одиниці. Так, то робимо про підійми. Ну так. Так, наступний. Символ Лежандра ось такий. Символ Лежандра для довільного квадратичного лишку. І символ Лежандра для зведеного квадратичного лишку. Однаковий. Однаковий. Можна сказати, що це внаслідок транзитивності. Внаслідок властивості транзитивності конгруенції. І внаслідок того, що те, що під конгруенцію, можна брати за модулем P. Тобто ці два перші твердження, вони тривіальні, вони не потребують окремого доведення. Третя властивість, якщо X, третя властивість нас буде не така. Одиниця за модулем P завжди буде квадратичним лишком. Одиниця за модулем P завжди буде квадратичним лишком. Четверта властивість. Якщо X і P взаємно прості, то тоді X квадрат за модулем P чому буде завжди дорівнювати? Ну, X квадрат, він завжди буде квадратом. Він уже конгруентний деякому квадрату за модулем P. Тому його символ Лежандра завжди буде дорівнювати одиниці. Наступна властивість. Якщо X і P взаємно прості, то тоді X квадрат на Y за модулем P це буде просто Y за модулем P. Тобто те, що тут у цьому умовному чисельнику є повним квадратом, ми можемо його просто відкинути. Можемо його просто... Так, мабуть, було краще. Давайте зробимо не так. П'яту властивість зробимо проміжну властивість мультиплікативність символу Лежандра. А це вже буде властивість шоста, яка буде випливати з четвертої і з п'ятої. Давайте так. П'ята. Значить, символ Лежандра x1, x2 за модулем p. Дорівнює x1, p. На x2p звідки випливається властивість? Звідки випливається властивість? Ну, тут можливостей багато. Ми можемо використати, наприклад, що? Критерій Ойлера. Можна довести з допомогою критерію Ойлера. Можна довести іншим шляхом. Можна розглянути, коли один із х-ів ділиться на p, тоді що в лівій частині буде? 0 і в правій частині буде 0. І коли оце два квадратичні лишки, якщо тут два квадратичних лишки, то за критерієм квадратичності їх добуток теж буде квадратичним лишком. Чому? Якщо це квадратичні лишки, це парна степінь генератора, це теж парна степінь генератора, тому їх добуток теж парна степінь генератора. Тобто, якщо вони обидва квадратичні лишки, то тут одиниця і тут одиниця. Якщо вони обидва квадратичні не лишки, що маємо тоді у правій частині? Мінус одиниця, добутку маємо одиницю. Що ми маємо у лівій частині?
Якщо вони обидва квадратичні не лишки, то кожен з них є вже у якійсь непарній степені. А їх добуток буде вже у якій степені? Сума непарних степенів буде степінь парна. Тобто їх добуток буде квадратичним лишком і в лівій частині буде одиниця. Так, ми розглянули випадки, коли один з них ділиться на p, коли вони обидва квадратичні лишки, коли вони обидва квадратичні не лишки, що залишилось розглянути? Коли один з них квадратичний лишок, інший квадратичний не лишок. Ну розкажіть мені, що тоді буде? Що буде у правій частині? Мінус 1, це, наприклад, х1 лишок, х2 не лишок. Буде 1 на мінус 1, буде мінус 1. Що буде у лівій частині? Х1 – це вже в парній степені, Х2 – вже в непарній степені, і сума парного і непарного буде непарна, тобто мінус 1. От ми довели п'яту властивість. Ну і тепер властивість шоста випливає. Так, дома це записати. Отак, як ми зараз доводили, залишити тут трошки місця, запишете це доведення. Тобто розглянути чотири випадки, коли один з них ділиться на p, коли обидва лишки, обидва не лишки і один лишок, один не лишок, використовуючи критерії квадратичності. І шостий випадок. Якщо x і p взаємно прості, то тоді x квадрат y на p це те ж саме, що y на p. Звідки це береться? За властивістю п'ятою ми оце можемо розписати як х квадрат на p помножити y на p, і за властивістю четвертою x квадрат на p дорівнює 1. Тобто властивість шоста випливає з властивостей